Такі особливості призначення субсидій під час воєнного стану. Якихось таких особливих моментів в постанову змін не внесено. Все, як призначалося до війни, так і сьогодні діє. Ніяких додаткових норм соціальних не введено, так як було в період коронавірусу. Отже, сьогодні ми не можемо сказати, що відбулися якісь зміни в призначенні субсидій. Що стосується призначення субсидій на неопалювальний період, оскільки вже ми підійшли до моменту закінчення опалювального сезону, то тут хочеться нагадати тим, хто слухає нас, що з травня місяця субсидія буде призначатися автоматично. Лише ті, хто проживає в орендованому помешканні, знову ж таки, ті, хто мали субсидію не на всіх зареєстрованих осіб, тобто виключали членів домогосподарства, певних своїх мешканців, які фактично не проживали в оселі. Крім того, внутрішньо переміщеним особам, ті, хто в незданому житловому будинку проживали, таким обов'язково треба буде звернутися з заявою для того, щоб їм було призначення субсидії на неопалювальний період. Всім же ж решта, субсидія буде перепризначатися автоматично. Крім того, хочу сказати, що ті особи, які мають два житлових приміщення і вони фактично не мали права на отримання субсидії, є один такий нюанс, це стосується більше старших осіб. В разі, якщо особа укладає договір довічного утримання, відповідно, помешкання переходить у власність тому, хто є виконавцем цього договору, тоді в такому випадку людина має повне право звернутися за отриманням субсидій. Наскільки я пам'ятаю, було дуже актуальне питання щодо депозитів. Отже, ті особи, які мають депозити понад 100 тисяч, нічого не змінилося, право на субсидію вони не мають. А ось ті люди, які мали депозити, ну, до прикладу, які не доходили до 100 гривень, до 100 тисяч гривень, до прикладу, там 98 тисяч було на депозиті в них, і вони скористалися своїм правом, оформили субсидію. І на наступний місяць або в період, просто в період отримання субсидії в них набігли нарахування і сума стала вже більше, як 100 тисяч гривень, вони повинні в обов'язковому порядку повідомити соцзахист для того, щоб в подальшому з них не вираховували кошти на міру отриманої субсидії.